дай вам Боже дочекати много я ліг, бо маленький Ісусик не спить, не тримає, а своїми ручками весь світ обнімає. Нехай вашу хату недоля минає, щастя приходить, Христос се рождає. Слава Богу! Yeah.
Дякуємо. Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, що були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог все рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог все рождає. Всім колядникам Вставай, дитинку, вставай! Доки ж ти спав, куди подивися? Головою куди
очумуйся. Давай я тобі хочу цього пояса покажу, як колись давно в'язала. Ти тоді такий гарний був, молодий. А зараз ти хоч пам'ятаєш, який ти був? Ой, Славу, як же мені не пам'ятати цього? Такого козака. Вставай, дивися, я вже поприбирала, все підготувала, скоро вже чатувальні будуть ходити. А ти все спиш. А чи все ти зробила? Або ти в мене верші відкрила? Я все зробила, як ти казав. А вареники наварила? Наварила вареники і пирогів напекла. Хотіла ще капушки вчинити, так ти ж сосну і спав до півдня. Обходила тебе кругами. А галушки? Кажу ж тобі, ти мені помішорків зробити. Хіба я можу пам'ятати то за 25 літ та й забув? Ти ж люди вже співають. Чуєш, готуйся. Швиденько, мерщі, прибирай. І до мати тут. Чого чи дома, дома, дружина його, вітаймо, вітаймо. Чи дома, дома, дружина його, вітаймо, вітаймо. Чи можна вашій хаті пощадрувати? Та щедруйте! Павочка буди, пір'ячко губи, щедрій вечір добрим людям. За нею ходи, красна дівонька, щедрій вечір. Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір.
і шапочку і зняв, низенько вклонився. Щирий вечір, добрий вечір. Добрий вечір! Та це школа Клиниченька. Ви так гарно защедрували, ми вам за це дамо подаруночки. Беріть, будь ласка. Мама всіх поділа, добре? Мама цьому горі. Здорові. Ой, там за горою, де за кам'яною, ще привечір, добрий вечір, за полону четвертий А-клас з української школи Діви Марії. Які ви молодці! Звичайно, щедруйте і колядуйте, ми вам завжди раді! Колядуйте, засівайте у кожній оселі, щоб були в вас стіл багатий і свята веселі! Щоб народ нас не смутився, а розвеселився, заспіваємо всі разом. Христос народився! Христос родився, Бог покропився, ангели співають, царя вітають, покой вітають, пострікають, чудо, чудо Дякую.
гарно. Прийміть від нас гостинчики. Пане господарю, чи можна ті гостини вам заакомодувати? Прошу бути, порятуйте. Пане господарю, що на тому дорогі? Рай розвився, рай розвився, мир Божий серебрився, син Божий на тобі вся, а на тому дорогі співаємо гарну коляду. Бог за нас дав.